Росія ж пожирає не тільки нас, коли ви неандертальцю даєте право займатись чимось під назвою ЗАЕС, ну, можна отримати величезну проблему. Його ім'я має бути проклятим в цій країні. Тут немає віри, тут взагалі не про віру, тут про контроль. Спитати в наших партнерів, це було круто? Ми ж Україна. Ми точно впораємося зі всім. Усім привіт, це YouTube-канал «Ми Україна». Дякуємо, що ви дивитесь нас. Сподіваємося, що ви підписані на наш канал і радите те саме зробити вашим друзям і знайомим, тому що ми працюємо для вас. І все те, що ви чуєте тут, це дуже важливо і для кожного з нас, і для нашої держави. І саме тому закликаю вас особливо переглянути сьогоднішній ефір, бо гостем нашої студії є людина, до слів якої дуже ретельно і уважно прислухаються, щоб вона не сказала. Це Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Добрий день. Добрий день. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, політичний діяч та антикризовий менеджер. До 2004 року жив та працював журналістом у Білорусі, продовжив будувати журналістську кар'єру в Україні. З 2006-го – власник консалтингової компанії. У квітні 2020-го став антикризовим менеджером Офісу Президента та радником голови Офісу Президента. З лютого 2022-го – один із учасників українсько-російських переговорів. Пане Михайло, раді вітати вас у нашій студії. І я не даремно сказав, що до ваших слів прислухаються, тому що дійсно ви знаєте багато чого з того, що не можете сказати, але тим не менше, кожне ваше слово – це слово для роздумів, для аналізу і для розкриття інформації. Тому, коли ви нещодавно сказали, що за півроку будете готові стрімити з набережної Ялти, я сам собі сказав, значить, Михайло Подоляк щось знає. Але хотів запитати, чи поділитеся ви тим місцем, де готові стрімити на набережній Ялти? Що це за місце? Набережна. Просто набережна Ялти. Взагалі, мені видається, що все почалося в Ялті, в Криму, ну, в Сімферополі, в Ялті. І все має закінчитись, знаєте, має бути Ялтинський трибунал і Ялтинська конференція, яка зафіксує неможливість існування, те, що було зафіксовано на Ялтинській конференції в перший раз, що авторитарні чи тоталітарні системи не можуть існувати в сучасному світі, тому що вони просто пожирають людей. Це дуже важливо. Просто Росія нам ще раз демонструє, що треба завжди дуже обережно ставитись до таких систем, яку вибудували в Російській Федерації. Не треба було після розпаду СРСР вважати, що все закінчилось. Тому що треба було провести Росію, перш за все, як ми розуміємо сьогодні, провести через покаяння. От мені видається, що треба буде Ялта-конференція 2.0 провести, ще раз проговорити, які країни мають право існувати, з якими цінностями мають право існувати, в тому числі по відношенню до своїх громадян. Тому що, перш за все, Росія ж пожирає не тільки нас, вона ж пожрала свободу як таку, саме вижрала її, вибачте за такі достатньо брутальні слова, в Російській Федерації. Після того, як вона спотворила їх світогляд, вона прийшла до нас зробити те ж саме з нами. І тому Ялтинська конференція – це раз, і Ялтинський трибунал – це два. А вже третє – це будемо стрімити там, будемо говорити про те, чому Крим має бути вільним, і чому Крим не може бути ніколи таким, як Росія пропонувала його зробити. Тобто мілітарною, непотрібною нікому територією, з якої будуть виходити ракети, які будуть вбивати когось, чи в Україні, чи в іншій країні. Але ми розуміємо, що Крим – це та територія, за яку Росія буде чіплятися до останнього. Коли ми будемо готові стрімити з Криму, це апріорі означає, що решта території України вже буде звільнена. Нас з вами має мало обходити, що собі вважає Російська Федерація, що не вважає таке інше. Є конкретний факт. 2014 рік ви прийшли і вкрали територію, порушивши міжнародне право. Тут є і юридичні претензії, фактичні претензії. Крім того, що ви вкрали, ви після цього, коли вам сказали, дивіться, ну не можна красти, ви після цього прийшли вбивати людей, в яких ви вкрали. Тобто немає сенсу говорити про те, що там хоче Росія, чи буде вона захищати вкрадену територію. Ну, безумовно, тому що якщо ти вже втратив вкрадену територію, то наступний етап – це судові засідання, на яких ти будеш пояснювати мотивацію. Для нас важливо війну не просто закінчити, тому що це територія, яку ми маємо повернути в Україну. Це зрозуміло. Це ж питання вже не про території. От сьогодні така інтенсивність
війни, отакий обсяг війни, масштаб війни, який досі ще тримає в шоці наших партнерів і європейські країни перш за все, тому що це в Європі відбувається в 21-му сторіччі, це вже про цінності і про відповідальність. Якби Російська Федерація за 2008 рік, коли вона зайшла і забрала частку території Грузії, відповіла, не було б війни. Якби в 2014-му дуже розумні наші партнери, тодішні партнери, сказали, віддайте територію і отримайте мир, на сторіччя вперед, якби ми тоді правильну позицію зайняли, то сьогодні б не було такої масової війни, яку ми маємо. Тому що тоді Росія ще боялась, вона ще вважала, що треба якось обережно ставитись до того, що ти робиш. І тоді вони придумали оцих, пам'ятаєте, зелені чоловічки так. Без нумерації, так. Хто вони і таке інше. І навіть коли починали тут війну, сьогодні, в 22-му вже році, вони що починали казати? Ми знаєте, ми воюємо з військовими цілями, але... Для мене дивно, навіть сьогодні, коли хтось говорить про те, що Росія щось там мало права стріляти по військовим, але бачите, вона вбиває цивільних. Оце погано. Ні, вибачте. А за кого біса Російська Федерація взагалі вважає за можливим атакувати іншу державу? З чого б це? Ви прийшли, в нас вкрали, після цього ви прийшли ще раз нас вбити. Ну, тобто, війна не про території, війна про право людей так. Самим вирішувати, що вони хочуть і як вони будуть з цим жити далі. Ви згадали про 2014, а я, з вашого дозволу, нагадаю ще про 2007 рік, про Мюнхенську безпекову конференцію, де Путін вперше заявив про свої претензії, про свої наміри не жити так, як він, як вважає цивілізований світ. І дуже символічно, що кілька днів тому... Голова Мюнхенської конференції з безпеки та колишній радник Ангели Меркель Крістоф Гойсден заявив, Крим, безумовно, є частиною України, і Україна має повне право відвоювати і повернути свою територію, тому рішення має ухвалювати Україна. І ми розуміємо, що Крим буде повернений військовим шляхом, а для цього потрібно, як ви казали, в тому числі та і набагато більше зброї, ніж Україна має нині. Тут багато аспектів ви зараз затронули, дуже важливо. Ну, по-перше, безумовно, логіка війни буде давати нам той шлях, по якому ми пройдемо. Якщо Росія хоче закінчити війну сьогодні, вони ж там говорять слово «переговори», ну, просто не всі розуміють, що російське слово «переговори» – це не те, що цивілізований світ розуміє під словом «переговори». В Росії переговори – це ми прийдемо, вас вб'ємо. Ну, тобто, треба правильно дефініцію цю розуміти. Але між тим, логіка війни дуже проста. Ми або звільнимо військовим шляхом, або Росія буде розуміти, що вже втрачає контроль навіть внутрішній в своїй країні і забере свої війська. І нас це мало обходить, тому що кордони мають бути звільнені наші. Але між тим, я повернусь 2007-й. Ви знаєте, сьогодні, коли 9,5 місяців пройшло війни, і коли ви можете так собі казати, ні, Україна точно не встане на коліна, Україна точно буде воювати до кінця, Україна точно все завершить правильно в цій війні. Тут сьогодні можна казати, а як так сталося, що Крим начебто російський, як так сталося, що Росія в 2014 році не отримала юридичних претензій з боку цивілізованого світу. Ні, мені видається, що треба повернутися 2007 і сказати, так це ж ви провокували Путіна. Коли виходить мало освічена, неерудована людина і починає казати якийсь абсолютний... Про тисячолітню історію російського рейху, нацистського російського рейху, ну, безумовно, ви маєте це зупинити. Ви не маєте аплодувати, ви не маєте казати, а, ні, ну це ж Росія, дивіться, вони, ну, які сенси вони нам говорять про двополярний чи біполярний світ, чи багатополярний світ. Треба було зупинити тоді, а не пропонувати пану Путіну, а давай ви зайдете в нашу країну, в Німеччину, в даному випадку, ми ж говоримо про Мюнхенську безпекову конференцію, так. Ви зайдете сюди, влаштуєте тут сировинну монополію, ми вам віддамо все, щоб ви могли контролювати медійний простір, ідеологічний простір, ви можете фінансувати будь-які проросійські альтернативи як партії. І після цього ви що хочете очікувати? Людина розуміє, що її бояться. Я маю на увазі про Путіна. Він розуміє, що її бояться. Він розуміє, що її слухають. Він розуміє, що він може говорити про якісь інші правила існування. Він практично тоді сказав, що міжнародне право не для Росії. Тоді було сказано. Але сьогодні ми б хотіли почути інше. Ми б хотіли почути про те, що ви говорите. Якщо ви розумієте, що відбулося в 2007-му і хочете спокутувати свою вину, так будь ласка, зброя конкретно. Україна ж сьогодні говорить наступне. Ми готові самі
відвоювати свободу для вас, для європейців в тому числі, щоб ви не залежали від страху перед Росією. Але для цього, бо жодна країна не має такого обсягу зброї, щоб воювати з радянським, по суті, союзом. Тому що Росія використовує всю зброю, яку накопичив Радянський Союз. Величезна імперія, яка вже не існує, сьогодні неоімперія 2.0. Тому зброю, будь ласка, дайте, і ми самі завершимо існування такого типу держави. Для чого тоді президент Байден дає пас Путіну у вигляді переговорів, фрази про переговори? Це сталося буквально кілька днів тому. Я вважаю, що треба цілком оцінити все, що сказав пан Байден. Президент Сполучених Штатів дуже чітко зафіксував наступні речі. Це дуже важливо. Я розумію, що російська пропаганда дуже вцепилась в це. Ну, типа, дивіться, бо Сполучені Штати готові розмовляти так з Росією про щось там у війні проти України. Це трошки дивно б звучало, якби це було б на самій справі так. Але між тим, пан Байден чітко зафіксував. Перше, ми готові говорити з Путіним, але після консультації з союзниками, особливо з Україною, яка скаже, про що ми будемо говорити. Друге, але цей діалог можливий тільки після того, як Росія забере свої війська. От просто забере, без всяких передумов. Просто забере. Третє. Росія має показати, що вона зрозуміла, що таке сучасний світ, і перестати атакувати крилатими ракетами цивільне населення. Тобто Байден фіксує позицію наступним висновком. Але всього цього в діях Путіна чи будь-кого в його оточенні він не бачить. Тому немає жодного сенсу сьогодні говорити саме про переговори, саме про дипломатичне врегулювання, тому що Російська Федерація до цього ще не готова. Російська Федерація буде готова тільки тоді, коли втратить, наприклад, з 32 зубів втратить 16 чи 20. Тобто залишить ще десяток наших населених пунктів, великих населених пунктів. Але тим не менше, все ж таки надія на те, що інший співрозмовник, до якого, можливо, прислухається або інколи прислухається Путін, я маю на увазі президента Франції Макрон, ми маємо сподівання, що все ж таки достукається до якоїсь свідомості Путіна? Ні, це марні сподівання. Ви розумієте, для того, щоб зрозуміти другу сторону, для того, щоб зрозуміти, що ти сьогодні робиш, треба мати, ну, хоча б якийсь мозок. Ну, тобто, розуміти причини і наслідки своїх дій. Відповідаючи на слова Байдена того ж, я нагадаю вам слова Піскова, це спікер Путіна, який сказав конкретну річ. Росія не буде виводити свої війська. Тому немає сенсу говорити з Росією про щось. Вона не розуміє геноцидний тип війни, яке веде. І я б навіть сказав так, це марні сподівання взагалі. Чому? Тому що Росія має дійти в своєму розвитку до фінальної крапки. Це обов'язково. Тому що якщо вона через якісь там переговори, через якісь там домовленості, через щось залишиться в такому вигляді, тобто вона не спокутує вину, знову ж таки, вона не пройде через покаяння, вона не пройде через внутрішню трансформацію, і тому все почнеться заново. Тобто ми почнемо з Росією мати такі ж проблеми, як мали проблеми протягом останніх 20 років. Тобто треба закінчити все в повному обсязі. От така війна, такого масштабу війна, вона потребує крапки в існуванні ідеології нинішньої Російської Федерації. Це важливо. Це не просто, ще раз підкреслюю, про війну як війну, про територіальну війну, про обстріл цивільного населення, про геноцид, про те, що Росія – це, по суті, країна-терорист і таке інше. Ні. Це питання, що ми маємо обов'язково закінчити право на існування оцієї групи. От Путін, його оточення, там усі ці Патрушеви, Кирієнко, Нарішкін, той же Пісков, Лавров, вони всі мають пройти через одну чистіліще, да, як це кажуть, тобто через судові засідання. Інакше це не закінчиться ніяк. Інакше ми не виплатимо борги своїм мертвим. Ви розумієте, що люди вмирали свідомо, на відміну від Російської Федерації. Наші хлопці йшли туди вмирати свідомо за те, щоб їх діти не мали такої проблеми під назвою експансія, масштабне вторгнення Російської Федерації. Взагалі, щоб вони розуміли, що Російська Федерація – це не та країна, яку треба боятись. Це якась маленька, відстала, нікчемна країна, яка щось там говорить, але не сидить з правом вета в Радбезі ООН. От за це сьогодні йде війна. Я коли вас питав про Ялту, я
Я в Криму був в 13-му році, а в Ялті ще раніше, мабуть, в 2008-му, років 15, не був на набережній, в тому числі. Я сьогодні через Google Maps оновити собі згадку про чудові місця. Я зайшов на набережну Ялти, і що я побачив? Каплиця новомучеників і сповідників російських. Це те, що стоїть на набережній Ялти. З одного боку, так, це культова споруда, а з іншого боку, що ми маємо робити от з такими спорудами у Ялті і не лише в Ялті? Я думаю, що все, що побудувала Російська Федерація, це є неправдивим. Ну, тобто, ми маємо цього всього позбутись в повному обсязі. Тому що треба закрити сторінку геноциду як такого. І тому всі ці ініціативи Російської Федерації, це просто піар. Такий достатньо примітивний пропагандистський штамп Російської Федерації. Вона ставить оці борди «Росія тут навсегда», вона ставить оці каплиці скрізь. Вони ж не щирі. Тобто в них віри немає. Тому що коли в тебе є віра, безумовно, ти не можеш прийти і вбити дитину. Тому оце все це є брехливе, яке потребує відправки в вагонах, запечатаних вагонах в російську Сибір. Мені видається, ми туди все це і відправимо. А що тоді робити з московською вірою, яка присутня на київських пагорбах, і про що говорить те саме рішення РНБО? Давайте розставимо крапки. Немає віри. Є система впливів, яку Російська Федерація використовувала. Росія ж хотіла знищити Україну. По суті, це є ціль спеціальної військової операції – знищити, по-перше, державність як таку, тобто право самостійно вирішувати, який тип політичного устрою буде в Україні. Знищити суверенне право на зовнішню політику. Ну, тобто ви не маєте права йти в Альянс, Євросоюз, єдиний ринок. Ви маєте слухати нас, тому що ми в Москві... Не маєте права обирати. Так. Да. Ви не маєте права бути демократичними, свободними, ви маєте право тільки вибирати проросійську партію. Тобто Росія хотіла знищити політичний простір, це третє. Росія хотіла назавжди знищити культурний простір. Оце ж виходить суб'єкт на прізвище Путін і говорить, вас Ленін придумав, тому вашої літератури, вашої музики, вашої культури не існує. І ми зараз прийдемо, все це знищимо. І так само вони хотіли знищити віру українців, дійсно щиру віру, в те, що є, заради чого жити. І тому вони побудували мережу, різну мережу, яка мала впливати на Україну. І коли розпався Радянський Союз, то ми не отримали церкву як спосіб віри, спосіб реалізації свого прагнення вірити в щось важливе. Ми отримали мережу пропагандистського впливу. Ви подивіться на цих суб'єктів, які сьогодні вже отримують підозри, які мають статуси митрополітів і які працюють в якості агентів. Давайте прямо речі називати своїми іменами. Цього не треба боятись. Це ж кримінальне правопорушення. Якщо ти агент, ти агент. Якщо ти спілкуєшся на комунікації, постійно знаходишся з куратором із Федеральної служби безпеки, то ти порушуєш закон України. Тут немає віри. Тут взагалі не про віру. Тут про контроль. І тому давайте правильно ставити акценти. Московська церква – це контроль для Москви над іншим народом. Вони нам потрібно? Ні, в нас є своя помісна церква. Це територія України, суверенна територія України. Тут не може існувати шизофренія релігійного толку, кшалту. Тобто тут може бути або церква, або якісь секти, які будуть називатись по-різному. Правильно? Ну, мається на увазі, якщо ми говоримо про православ'я. Так. Таким чином, в нас є своя церква, в нас є свій суверенний народ і своє право вірити так, як ми хочемо, ані щоб хтось через церкву займався пропагандою в нас. Чи означає те, що всі, хто сьогодні має відношення до Московської церкви в Україні, вони будуть перевірені, люстровані, вислані? Знову ж таки, давайте тут правильно говорити. Далеко не всі віряни, чинці, дійсно промосковські. Ні, навпаки, це ж еліта церковна промосковська абсолютно. Це люди, які отримували дивіденди, які робили кар'єру ще за радянських часів. Вони є промосковські, вони щиро ненавидять Україну. А все, що стосується вірян, ні. Багато з них сьогодні приймає участь в бойових діях, захищаючи Україну, чинці в тому числі. Багато з них капеланствують, ну тобто вони працюють, вони люблять країну. В тому-то весь і парадокс. Треба позбутись верхівки, яка завжди ненавиділа нас з вами.
Їм не потрібна Україна, їм потрібна територія, на якій можна буде заробляти певний кошт і робити свою кар'єру, оці бахраму, парчу, все, що там по золоту на себе націпляти і розказувати, як вони вважають, ви маєте вірити в щось. Ні, це ж не так. От 90% вірян, мені видається, вони щиро бажають перемоги України. Вони для цього все роблять. Вони так само, як ми всі, громадяни цієї країни. Для них немає вибору. В них одна країна. І тому треба правильно сказати. Це не про церкву, ще раз кажу, не про віру тим більше, не про релігію як таку. Це виключно про людей, які сьогодні нас ненавидять, але мають паспорти Російської Федерації, мають пряму комунікацію з Російською Федерацією, мають гроші Російської Федерації і мають завдання посилювати вплив Російської Федерації через систему вірян, через церкву на Україну. Історія з паном Богуславом – це те саме, але це не релігійний напрямок, це бізнесовий напрямок. Але сьогодні ми можемо, на жаль, констатувати, що це такий самий був вплив Росії на український бізнес і на українські стратегічні галузі. Це навіть не бізнесовий. Я коли чую прізвище Богуслав, я думаю, що це про внутрішній гній, який є в людях. Він просто масштабований, дико масштабований в цій конкретній людині. Ви розумієте, що людина, яка каже, ну вони там стріляють в мотор Січ, ну попаде там Іскандер, нічого страшного. Ну це не людина. Він не має відношення до цивілізації сучасної. Це, вибачте, нечто. Я перепрошую ще раз, тому що все ж таки ми говоримо про біологічного суб'єкта, але це саме біологічний суб'єкт, який, в принципі, готовий був давати можливість нас вбивати. Який це бізнес? Це не бізнес, це ненависть. І це людський монстр, вірніше, монстр в людському обличчі. Ну, ви розумієте, що він не може існувати разом з нами. Тобто він має або сидіти в тюрмі в повному обсязі, пожиттєво, і причому треба забути, що він колись щось робив в економічному плані для України. Його ім'я має бути проклятим в цій країні, тому що так будується правильна мораль країни. Ти не можеш з такими людьми на рівних про щось договорити. Немає ніяких нагород в нього. В нього є тільки забуття. Він має бути забутий в цій країні, чи навпаки, його прізвище має бути символом того, як зраджують все, що є людяним. Мотор Січ тепер буде працювати на благо України? Так всі ж підприємства, які акції, в яких були там зацікавлені росіяни, чи які не працювали на наших військових, сьогодні передані в логістичні центри Збройних сил. Я думаю, що будуть максимально ефективно працювати, по-перше, на Україну, а по-друге, точно не будуть працювати опосередковано на російську армію. Це ж, до речі, питання до Богуслава. Людина вже під час війни продавала запасні частини для гвинтокрилів російської армії, яка прилітала сюди вибивати наших дітей. Ну, тобто, ви розумієте, треба забувати оці всі медійні складові, треба просто пам'ятати конкретний суб'єкт, якому вже 82 чи 84 роки, передає двигуни для того, щоб прилітали сюди вбивці і вбивали наших дітей. Ви хочете говорити про економіку, про мотор Січ? Ні, Богуслав – це синонім вже зовсім іншого. Пане Михайло, але пан Нікіфоров, якого зараз призначили керівником «Мотор Січі», він теж росіянин? Ну, я думаю, що ті люди, це ж ставка приймала рішення, чи військові приймали рішення, і перевірки абсолютно точно були в повному обсязі. Я думаю, що сьогодні жодна людина, яка буде призначена куди-небудь, да, в тому числі в державній вертикалі, навряд чи вона буде робити щось не заради України. Це ж очевидно, тому що це буде прямий ефір і все буде видно. Я про інше. Ви знаєте, коли ми говоримо росіяни, які є в Україні, чи українці, які в Росії, це дуже важливе питання, воно набагато ширше. От люди, які живуть в нас і мали там, ну, наприклад, народились в Росії, чи були росіянами, але вони ж свідомо є українцями, правильно? Тобто вони зрозуміли, чому треба сьогодні воювати на боці України. І яка різниця, що він народився там десь в Російській Федерації? Вони могли народитися взагалі в Радянському Союзі. Так. Але я інакше дивлюсь на етнічну складову. Я вважаю, що це вибір кожної людини. Тобто ти або на білому, на боці, на боці добра, або ти свідомо робиш вибір в сторону зла. Ну це ж очевидна річ. Немає різниці, де ти народився.
І це дуже важливо, щоб ми розуміли, що в нас багато людей, які народились в інших країнах, не тільки в Росії, але сьогодні вони разом з нами борються за те, щоб наші діти не жили в бомбосховищах. Пане Михайло, тоді в цьому контексті націоналізація стратегічних підприємств, яка відбулася місяць тому, чи не запізно ми це зробили? Чи треба було чекати мотор Січі, щоб зробити те, що мало б, мабуть, бути зроблено в перші дні війни? Гарне питання. Ви знаєте, якби ми жили в ідеальному світі, ми, я думаю, зробили ще до того, як треба зробити. Але світ реальний, світ нелінійний, тобто ти не встигаєш все зробити одночасно. Ви праві, треба раніше було позбутись впливів пропагандистських Російської Федерації, тут в тому числі через політичні партії, і сьогодні цей процес йде. Ми ж бачимо, що багато представників так званої ОПЗЖ, вони прийняли сторону Росії і навіть зайняли певні посади в окупаційних адміністраціях. Ми бачимо впливи, російські впливи через тих чи інших високопосадовців церковних. Ми бачимо спроби через бізнес повпливати на... І до війни ці були спроби. Мені видається, що ми завжди трошки запізнюємось, тому що треба було ще в 91-му році, коли проголосували, чи навіть в 92-му, скоріше, коли проголосували вже Декларацію Незалежності України, протягом 92-го, ну максимум 93-го, треба було все ж таки зробити повноцінний кордон. Треба було ввести візи. Треба було розірвати, незалежно від того, що багато хто заробляв на сірих схемах з Росією. Треба було ввести економічні візи. Треба було розірвати максимально зв'язки, в тому числі культурні. Треба було вибудовувати країну, яка абсолютно не схожа на Російську Федерацію. Незалежно від того, що ми багато років, десятиріч були разом в рамках, знову ж таки, примусової Радянської імперії. Це треба було зробити ще тоді. Ідеально було б, якби тоді була окрема Україна і окрема Росія. І якби в нас були візи, наприклад. Але ми ж виходимо з 22-го року сьогодні, да? І було багато помилок. Але питання в тому, що великі люди чи великі нації вміють визнавати помилки і виправляти їх, незалежно від того, яку ти ціну за це платиш. От Україна сьогодні показує, на відміну від багатьох інших країн, які прийняли Російську Федерацію от з тим неонацизмом, який, по суті, є ідеологією Росії вже останні там, ну, з моменту, коли Путін, може, не на перший термін був, а на другий вже, да, от прийняли оцю неонацистську ідеологію, але інші країни до початку повномасштабного вторгнення в Україну продовжували рахувати Росію, країну, з якою можна вести дуже і дуже добросусідські відносини мати. Можна вести бізнес, можна втягувати культуру російську на свої терени, да, для того, щоб Росія мала більше впливів. Україна сьогодні показує світу, що така держава не може бути партнером в будь-якому напрямку. І ми свої помилки виправляємо набагато швидше. Ми сьогодні говоримо, будемо воювати за право, щоб існувало міжнародне право. Ви тільки послухайте це. Це ж не питання, я ще раз кажу, українського рівня. Але сьогодні Україна піднялась набагато вище інших держав. Тому що ми говоримо, дивіться, так якщо ми придумали якісь правила існування, не може країна, яку ви боїтесь, прийти вбити певну кількість людей і сказати, будуть інші правила. Ви знаєте, тут дехто не розуміє, що відбувалось на початку війни, в тому числі наші партнери. От коли ми побачили Бучу, ну, тобто все, що відбувалося в Київській області, а потім ми це побачили на окупованих територіях, у Харківській, у Херсонській, і це буде далі, і в Луганській, Запорізькій, так само буде. Ви знаєте, Росія, коли сюди зайшла, вона зайшла, розуміючи, що за 3 дні, чи за 5, чи за 7 захопить країну. І закриє її. І в цей час можна буде винищувати десятки тисяч людей, спалювати їх. От те саме, що ми бачили масово живцем хоронити українців. Оце Росія хотіла зробити. І вона, якби перемогла, вона б це все потім сказала інакше. Сказала, дивіться, ми звільнили цю країну. Ми захистили людей. А от націоналісти чи нацисти, як вони назвали, вони вбили сотні тисяч людей і спалили. От така була б історія написана. Так само, як Росія спотворила Другу світову війну. От така була б історія. Ви розумієте, що Росія хотіла зробити? Тобто бучанізація, бучанський ліс скрізь в Україні. І, а потім на зовнішніх ринках казали би, ні, ми дуже гуманістичні, ми прийшли звільнити.
Вони ж так, вони ж навіть на переговорному процесі, на перших турах, на повному серйозі казали, у вас 98% чекають на Росію з квітами, ви не даєте їм нас зустріти. І вони б нас нищили. Інша складова, яку теж не всі ще розуміють до кінця, після війни, просто будемо про це більш детально говорити, після переможної війни, тому що люди будуть сидіти на трибуналі, і ми задамо їм всі ці питання. Ви знаєте, чому ці солдати сюди прийшли російські? Чому вони так виглядають? Чому вони так безпредельничають? Тому що їм сказали, ви зайдете, ви можете вбивати, наслідків ніяких не буде. Ви можете гвалтувати, наслідків не буде. Діти, вбивайте. Це ж українці, вбивайте. Їм дозволили це системно робити. І це був той мотив, який змусив прийти сюди, оцю всю армаду, оцю всю сарану, 200 тисяч людей зайти на нашу територію. Оце треба розуміти. І тому, коли ми говоримо про війну сьогодні, в тому числі з партнерами, і коли вони говорять прагматичні, здавалось би, речі, а давайте там сядемо про щось говорити, ми задаємо просте питання. А ви розумієте, чому вони зайшли? А ви розумієте, що вони робили в Київській області, в Харківській, в Херсонській? Чи, може, хочете побачити оці масові поховання? Може, ви будете присутні на ексгумації трупів, яких катували безжально? Може, це тоді вас спонукає залишити за цю концепцію, що Росію не треба зламати до кінця? Можливо, вони нас не чують, але, можливо, вони почують те, про що ви говорите. Аналітики з Інституту вивчення війни, те, про що ви говорили, так, щойно вони все це більш-менш докладно описали. І ваш твіт так само був присвячений цій історії. Але насправді, чи дослухаються вони до цих історій? Чи вони зрозуміють насправді, що це може бути післязавтра у них, якщо тут їх не зупинять? Це дуже гарне і дуже складне питання. Воно як конструктор Лего. В ньому багато підтекстів. По-перше, давайте будемо відвертими. Наші європейські країни, наші європейські партнери, політичні еліти країн європейських, вони зайняли сьогодні набагато більш радикальну позицію щодо Росії. Вони говорять практично те ж саме, що ми вже говоримо. Тобто вони розуміють цю війну, вони розуміють природу цієї війни, і головне, вони розуміють природу російського політичного класу. Тобто вони вже сьогодні не так розмовляють, як це було в перші 3 місяці війни. І це дуже, дуже важлива еволюція. Це говорить про те, що вони точно будуть з нами до кінця. І це важливо. І вони точно дозволять нам закінчити цю війну правильно. Вони не будуть нас ламати. Не звертайте уваги, що подекуди з'являються оці слова, може все ж таки за стіл переговорів. Це нормально, тому що все ж таки, я хочу підкреслити, це ми розуміємо звіряче нутро Російської Федерації як концепції. А вони все ще вважають, що в 21-му сторіччі так себе поводити не можна. Що все ж таки щось людяне є в росіянах. Що все ж таки вони міжнародне гуманітарне право готові поважати. Ми пояснюємо скрупульозно, і ви пояснюєте, і ми, і будемо це робити багато разів, що ні. Вони взагалі вважають, що мають право вбивати і мародерити. Це їх концепція існування. І вони це починають розуміти і підтримують нас. Я маю на увазі партнери наші. Третя складова – це питання, ви знаєте, це питання, як от будь-яка людина, вона має відмовитись від якихось аксіом, які вона собі створила. От ми віримо, що світ гуманістичний, ми віримо, що людина не просто буде вбивати. Так, да, є якісь серійні маньяки, які можуть прийти і вирізати там сім'ю. Це кримінальний злочин. Але що не може бути вся нація такою. Вони досі ще не вірять в те, що це і є концепція існування російської держави. Прийти, вкрасти чи вбити. Вони не вірять в це. Але вони еволюціонують. Я маю на увазі вже не політичні еліти, а суспільства європейські. І ми цю роботу маємо довести до кінця. Вони мають постійно чути ключове. І я про це наголошую на цьому завжди. Давайте їм показувати. Ми і так даємо можливість дивитись війну в прямому ефірі. Це дуже тяжко, я розумію. Але вони мають бачити документальне підтвердження суті російського нацизму як такого. Що це концепція існування за рахунок інших людей. Це концепція існування своєї держави за рахунок вбивства інших. Причому моторошних вбивств, демонстративних вбивств. От, наприклад, атаки крилатими ракетами – це є спосіб залякування сучасного гуманістичного світу, не України. Ми ж з вами не залякаємось, це ж зрозуміло. Але вони показують, що вони настільки агресивні, настільки відмовляються від гуманістичності як концепції, що готові руйнувати зимою всю систему опалення, водозабезпечення, електрозабезпечення України.
Не можу не спитати у вас, як у людини, яка довгий час прожила в Білорусі, а чи відбулася от та еволюція Лукашенка стосовно відношення війни в Україні? Як ви думаєте, Путін дотисне його таки щодо війни в Україні, участі? Складне питання. Питання складне тим, що пан Лукашенко 28 років хотів бути хитрою людиною, яка нічого не дає в обмін на те, що отримує багато ресурсів від Російської Федерації. Він придумав разом ще з паном Єльциним, був такий президент, на жаль, у Російської Федерації, який привів до влади нелюда на прізвище Путін. Але між тим вони придумали оцю концепцію союзної держави. І таким чином Білорусь просто завжди у всьому підтримувала Росію, а за це отримувала дефіцитна сировина за дешеву ціну, отримувала бюджетні кошти, обігові кошти для бюджету і таке інше. Але в даному випадку мені видається, що свою еволюцію пан Лукашенко пройшов точно. Бо на початку війни він, розуміючи, що це Росія напала на Україну, і прекрасно розуміючи, що з його території атакують Україну, що Україна нічого не провокувала, він це все розумів, але він думав, знову ж таки, як ми говорили, що Росія зайде 3, 7, 10 днів, і вона виграє, і потім ніхто не буде казати про Лукашенка як одного з юридично доведених злочинців. Сьогодні він вже розуміє, що або-або. І після смерті свого міністра закордонних справ Макея він це розуміє абсолютно очевидно. Або-або. Або він отримає шанс на юридичну сповідь в рамках певних процедур юридичних після війни, але це збереже йому життя. Або все ж таки Росія допрацює білоруську еліту, поміняє пана Лукашенка на когось іншого і спробує зайти в Україну. Але тут треба розуміти, що між білоруським спільнотами і російським спільнотою велика різниця. Якщо в Росії ненавидять нас і хочуть просто вже або програти, і вони це розуміють, що вони програють, або виграти, і тоді вони будуть знущатись над світом далі, то в Білорусі концепції підтримки війни взагалі немає. Тобто там спільнота інакше дивиться на війну. Вона не вважає, що ця війна правильна. Вона не вважає, що Росія має право це робити. Більше того, в Білорусі абсолютно точно розуміють, що це Росія вбиває українців. І що немає ніякого НАТО, яке хоче напасти на Білорусі. Ви розумієте абсурдність цього? Є дві бідні країни, абсолютно відсталі, нетехнологічні, які нічого світу не додають. Мають певну кількість ресурсів, якісь люди живуть і таке інше. НАТО, я маю на увазі Європейський Союз в цілому, це інший рівень життя. У мене питання, для чого заходити в бідну країну? Для чого? Тому що бідна країна може продавати тільки своєму народу одне. Ви бідні, тому що на нас хоче напасти НАТО. Ви бідні, тому що в нас є багато внутрішніх ворогів, яких треба прибрати через табори. Ви бідні, тому що в нас є зовнішні вороги. Україна, наприклад, яка хоче, Україна, ви тільки вдумайтесь. Чому я кажу, низький інтелект – це завжди проблеми, величезні проблеми. Ви тільки вдумайтесь, Росія, яка забрала всю зброю з післярадянського простору, яка вкладає левову частку ВВП в військово-промисловий комплекс, яка всіх лякала 20 років, казала, в нас є сармати, посейдони, армати, ну, дерев'яні, безумовно, але між тим лякала, яка вкладала шалені кошти в глобальну пропаганду, в глобальну підтримку терористичних мереж, вкладалась в ультраправі, в ультраліві партії. І от вдумайтесь, вони на повному серйозі кажуть, що Україна, яка є прозорою країною, з відкритими кордонами, де можна зробити кар'єру, де можна вчитись, можна поїхати в іншу країну вчитись і таке інше, яка вкладає в свій добробут, оця маленька країна, навіть територіальна, без ВПК рівного Російської Федерації, збиралась напасти на Росію. Ну це ж інтелект рівня кого? Тому, коли ми повернімось до теми можливості розмови, от я побачив людей, я їх бачив особисто на переговорних майданчиках. Ну, ви розумієте, що це нема про що говорити. Вони російською мовою, по-перше, не володіють, я хочу підкреслити, тому що руского язика в них не існує. А по-друге, аргументації немає, а по-третє, ерудиції, а по-четверте, аргументів. Тобто ти спілкуєшся, от ми з вами стоїмо, от
Це спілкування, а ми ж не можемо спілкуватись з елементами мебелі. Ну, але саме тому вони обирають метод спілкування у вигляді шантажу. В тому числі економічного, енергетичного. Це не вони вибирають, пане Оле. Я хочу, щоб ви зрозуміли, і це треба пояснювати партнерам. Це не вони вибирають. Вони приходять і лякають. А це ви будете вибирати, чи піддаватись міграційному шантажу, чи піддаватись енергетичному шантажу, чи забрати в них гроші, які вони вкладуть в пропаганду, наприклад, і дозволити їм зробити медійні майданчики. Спутник чи РТ і таке інше. Це ви вибираєте шантаж. Це ви говорите, а, ну да, дивіться, в них дешевий газ, ми зараз побудуємо російську монополію, і це на там десятки років ми будемо мати достатньо низькі ціни на газ чи нафту. Ну це ж нонсенс. Це ви вибираєте. І партнери це мають зрозуміти. Не Росія щось вибирає, інструменти впливу. Це ми вибираємо. І Україна теж певний час вибирала інструменти впливу, дозволяючи мати проросійські партії, які відверто отримували гроші, їздили в Москву і там казали, і ще вони фотографувалися. Ви пам'ятаєте? Це ж класно було, класика. Ми сидимо поряд з Медведєвим, чи ну, суб'єкт такий був президентом Росії, чи з суб'єктом Путіним. І ми ще бравуємо цим, давайте надрукуємо це в телеграм-каналах, в медіа, давайте скажемо, дивіться, які ми потужні. Це ж ми вибираємо. І сьогодні питання в тому, що ми вибираємо сьогодні. Сьогодні ми вибираємо право жити свободним, а за це платимо величезну ціну. Як американці кажуть, свобода має бути политою кров'ю героїв. Це ключове, що сьогодні не просто словами, а діями доводить Україна. І тому, коли хтось говорить, а може там треба зменшити допомогу, а може там треба ну якось про щось вже домовлятись і так далі. Я хочу задати одне питання. Ви точно пам'ятаєте ключовий сенс життя свободного суспільства? Що свобода вартує того, щоб за неї вмирати? Чи ні? Чи це для вас були просто слова, які ви так красиво собі написали десь, а тепер кажете, ну ні, ну давайте, свобода – це, звісно, круто, але може, щоб там от якось з Росією домовимо, щоб вона менше вбивала? Свобода – це круто, але якось аміакопровод має працювати. Да? Або росіяни, як Медуза каже, а давайте ми підемо з Запорізької АЕС за те, щоб ми мали можливість продавати в Європу газ. Чи можемо ми розмінюватися на такі умови? Чи варто про це думати? Ну, по-перше, для нас край важливо, щоб ми забрали Запорізьку атомну електростанцію назад, тому що коли ви неандертальцю даєте право займатися чимось під назвою ЗАЕС, ну, можна отримати величезну проблему. Я взагалі не розумію, як ще Росія існує в сучасному світі з точки зору якості професійних, з точки зору їх професійних якостей. Я не навіть не про війну, а про взагалі в цьому. Потім розумію, що вони просто щось десь вкрали, чи найняли експатів. Ну, тобто, а щось працює. І щось працює, да. Але дивіться, коли санкції почали вводити, в них практично нічого не залишилось. Тобто вони навіть не можуть апгрейдити літаки свої. Тобто нічого немає в країні. Вони навіть машини, авто просте, оці, які вони у італійців довгий час крали, фіати. Легендарні фіати, які вони називали ВАЗ. Так. Вони навіть це не можуть сьогодні виробляти. Так. Нічого немає. Як пішла з торгових центрів, пішли оці бренди, в них немає одягу. Ви розумієте, що це за держава? Це держава, яка постійно лякає, але при цьому краде, наймає інших людей, корумпує і таке інше. У мене питання у всіх. А навіщо вони взагалі потрібні? Навіщо? Тому, коли ми говоримо про якісь плани, наприклад, віддайте за ЄС, можете там газ продавати, це не наші контракти, по-перше, це європейські контракти, по-друге, я думаю, що це все не буде працювати. Тому що все буде працювати інакше. Ми заберемо за ЄС, це вже зрозуміло. Чому? Тому що це військова ситуація. Це не ситуація вибору, знову ж таки, Російської Федерації. Це ситуація вибору нашого генерального штабу. І ми його доведемо до кінця, цю ситуацію. Росія буде пропонувати щось в обмін, як вони постійно хотіли, вони ж корумпували глобальну політику певний час. І сьогодні, знову ж таки, хтось в глобальній політиці думає, що можна буде на фоні такої війни щось там за спиною зробити. Ні, нічого за спиною не буде робитись. До речі, президент Зеленський про це неодноразово казав. Давайте так, війна ж в прямому ефірі. Переговори давайте в прямому ефірі. Прозоро, максимально. Хочете якусь там оборудку зробити за нашою спиною, давайте в прямому ефірі.
Ну, йдіть, домовляйтесь, ми будемо просто камеру поставимо і будемо при цьому присутні. Все буде саме так. Дивіться, Росія перестане, ще раз підкреслюю, диктувати умови сучасному світу. Вона вже перестала диктувати умови. І тому будь-які домовленості будуть виключно з точки зору вигоди України, потім вигоди Європі, потім вигоди демократичному світу в цілому, потім вигоди нейтральному світу, який досі ще робить вигляд, а що там вбивають? А, ну добре, хай вбивають, це нас не стосується. Але при тому виходить і говорить, дивіться, а якось ціни там ростуть на щось, якось продовольчих товарів недостатньо і так далі. Добре, але все вже йде об'єктивно і незворотньо. Я думаю, що ви так само, як і більшість в Україні, живе в відчутті або передчутті оцієї, знаєте, невідворотності масованої ракетної атаки. Це, знову ж таки, один з елементів інформаційної війни, але, з іншого боку, я сам собі кажу, можливо, це цинічно, але для Заходу все ж таки було б, для наших партнерів було б вигідніше захистити українське небо і захистити українські об'єкти енергетичні, ніж потім відновлювати і давати набагато більше, і мати набагато більше проблем. Чому так не відбувається? У вас фантастичне раціональне мислення. У вас відсутній страх. Ви не боїтесь Росії. У вас абсолютно розуміння природи війни. І розуміння того, як ця війна має розвиватись далі. Ви знаходитесь в Україні. Ви на 10 голів більше відповідаєте місту, місцю і моменту сьогоднішньому. Ви набагато більш інтелектуально розвинуті з точки зору розуміння того, що відбувається не тільки в Україні, а в світі в цілому. Тому вам очевидно все. Щодо європейців, для мене дивно інше. Це ж, коли ми говоримо про зброю, коли ми говоримо про бронетехніку, чи там про ствольну артилерію, чи про РСЗО, ну, МЛРС ми їх знаємо, Хаймарси ми їх знаємо, про ракети певної дальності, так, ми говоримо про війну, про можливість деблокувати наші території. Це само по собі взагалі-то було б правильно, навіть не обговорювати, а сказати, математика говорить, що нам потрібно ще додатково 150, наприклад, артилерії калібру 155 мм. І не треба обговорювати. Просто сказати, у Росії 1700 артилерії радянського зразку 152-122, в нас має бути, наприклад, 400. Чому 400? Чому менше? Це не типово для воєнної стратегії, але менше тому, що ми набагато креативніше їх використовуємо. Перше, і друге, тому що це дійсно сучасна високоточна зброя, на відміну від радянської зброї, якою користується Російська Федерація. І це було б зрозуміло, якби тут були певні діалоги, коли б, наприклад, наші партнери питали, а може все ж таки якось там не можемо, можемо не використовувати оцей вид зброї, а можемо там ракети певної дальності не використовувати. Я розумію логіку. Я не розумію іншого. Системи протиракетної оборони – це виключно оборонна зброя. Вона не може використовуватись для контрнаступу. Вона може використовуватись для одного – для того, щоб захистити право людей на життя. Ключове право гуманістичних спільнот. Тобто, ви розумієте, вони говорять про те, що десь ображають домашніх тварин. Супер тема. Взагалі вважаю, що людей треба судити за те, що вони ображають домашніх тварин. Це дуже круто. Але в мене інше питання. 40 мільйонів людей їх вбивають. Зумисно. Про це говорять прямо, що ми будемо бити по енергетиці для того, щоб українці там замерзали і почали або втікати в Європу і тиснути на європейські спільноти, щоб вони тисли на уряди, щоб ці говорили Україні, приймайте ультимативні вимоги країни, яка програє вам війну. Друге, або щоб вони виходили на наші вулиці і кричали, приймайте ультимативні вимоги Російської Федерації. Але в будь-якому випадку це виглядає як експеримент для них. Тобто ви не даєте нам системи ПРО, щоб дивитись, чи може країна, величезна країна, в 21 сторіччі, перше, існувати без зв'язку. Друге, існувати без електроенергії. Третє, існувати без опалення в зимовий період, існувати без водопостачання, вижити при цьому і виграти війну. Ви хочете побачити Україну, яка все це зробить? Але тоді не треба говорити про гуманістичність цивілізації вашої, тому що сьогодні, очевидно, ви маєте відкинути все,
бюрократів в тому числі, не говорити зайві слова, а просто сказати, скільки треба, щоб закрити небо над вашими українськими дітьми. Скільки, щоб вони не мерзли в бомбосховищах. Скільки вам треба систем ПРО? Вони мали сюди приїхати і самі сказати, 1000 надо, 100, 10 тисяч, даємо все, старі, нові системи, будь-що. Тому що ми не хочемо бачити геноцид цивільного населення, масовий, який робить Російська Федерація. Оце мене дивує. Але потім, після війни, ну вони будуть розказувати про якісь мотиви. Ну ви ж сильні. Ми будемо казати, да, ми сильні. Ви ж не впали на коліна? Ми будемо казати, ні, не впали. Але після війни, якщо нам будуть дорікати чимось, ми маємо згадати оцей момент. Момент зими грудня 2022 року, коли Росія нанесла вже 5 чи 6 масованих каскадних ударів по нашій енергосистемі, ми маємо згадати все саме в цей момент, як ми себе відчували. І спитати в наших партнерів, це було круто? Подивились? Пане Михайло, але Україна вийде з війни переможцем, і життя після війни для України і для українців – це теж буде виклик. Чи ми з цим викликом впораємось, як ви думаєте? Ми ж Україна. Ми точно впораємося зі всім. Просто знаєте, в чому складність цього питання? Так завжди буває. Під час перших часів, днів війни, дуже багато людей, які після війни скажуть, що вони були герої, вони втекли. А багато людей, які дійсно герої, вони таки залишились в тіні. А нагороди будуть різним людям. Але кожен з нас буде пам'ятати, що саме, коли і як він робив під час цієї війни. І тому інакше буде виглядати суспільна мораль як така. Україна зміниться фундаментально. Я вже не кажу про те, що бренд України буде дуже популярний в світі. Я не кажу про те, що сюди буде модно вкладати гроші, інвестиції, великі, шальні. Я вже не кажу про те, що Україна буде абсолютно точно членом Європейського Союзу. І це навіть не процедурне буде питання. Це буде, приїде делегація і скаже, ви маєте бути, тому що ви захистили Європу. Це не питання, чи будемо ми в НАТО. Це взагалі нонсенс. Ми будемо, от закінчили війну, і в цей же день ми вже член НАТО. Чому? Тому що НАТО потрібно, щоб ми були членом. Тому що ніхто країна, інший, яка не зможе їх захистити. Звісно, країна, яка має фундаментальну суперармію з досвідом величезної війни проти імперії, вона має бути основою воєнного альянсу європейського і навіть світового. Тому все це буде, але буде ще дещо. Буде інша внутрішня мораль. Менше склок, менше хейту, менше... Як на якийсь час ми почнемо зводити рахунки, да? В нас вже дуже багато людей, які на хайпі заробляють. Ви дивіться, навіть сьогодні, під час війни, є відповідальні люди, які приходять говорити про війну, які описують війну, які говорять про страждання людей, які хочуть допомогти, і волонтери, і журналісти, і таке інше. А є люди, які хочуть вийти, не маючи доступу до інформації, і просто похайпити. На цьому. Це теж особливість України. Але ми поступово вийдемо на трошки інший рівень, тому що героїв дуже багато. І дуже багато дітей героїв. І герої не дадуть нам змарнувати те, чому я в цьому щиро вірю. Те, до чого прийшла Україна. Пане Михайло, дякую вам за цікаву розмову. Спасибі велике. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, був гостем нашої програми. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і ділитися інформацією. Це був YouTube-канал «Ми Україна». До зустрічі.